повномасштабної агресії кожен громадянин повинен і молода людина повинна вміти, знати, як забезпечити свою безпеку, своїх рідних, як вміти надати першу медичну допомогу, як користуватися певними засобами, як відрізняти мінну безпеку, тому що це вже є в нас з вами життєва необхідність. Це не є забаганка, це, ще раз нагадую, життєва необхідність. Тому звернення уваги Міністерства освіти і науки саме на цей предмет є актуальною. Полтавська область, дійсно, як сказав мій колега, не пішла задніх в питаннях військово-патріотичного виховання, а була ініціатором багатьох процесів, які зараз мають наслідки вже на державному рівні. Це, ще раз повторюся, це мій колега, аудит викладання цього предмету, який розпочався в Полтавській області Державної служби якості освіти, і потім розповсюдився на всю державу. Дійсно, я так думаю, можливо, цей аудит і підсвітив саме це проблемне питання. Ми єдині поки що на Україні, які звернули увагу на відсутність навчально-матеріальної бази цього предмета. Ми повернули навчальну зброю в 60 навчальних закладів, як профтехосвіту, так і середні школи. Саме з Міністерства оборони започаткували конкурс на кращу матеріально-технічну базу предмета захисту України, започаткували премію імені Андрія Конопльова на кращого студента, на кращого учня.